До Херсона приїхав президент Зеленський. І на центральній площі міста підняли український прапор. Увага на екран. Знаєте, не люблю я говорити про українських політиків до перемоги у воєнний час. Це якби не на часі, в тому числі про президента. Не люблю багато говорити, і я думаю, що ті, хто нас дивляться постійно, в цьому не мають сумнівів і все самі бачать. Але все-таки от у цьому випадку це не просто політик, це не просто президент, це символ. І от зараз нарешті зустрілися два символи незламності, нескореності, українського духу, українського спротиву. Президент вільних людей і місто вільних людей. Місто відкритого спротиву, місто партизанів, місто борців, місто захисників. Слава Україні, слава героям, слава херсонцям!